Вітаю, друзі! Випадково потрапив на ярмарок кактусів і сукулентів. Він проходив у ботанічному саду, куди я, власне, йшов просто, як у сад ботанічний. Але в порівнянні з цим ярмарком, сам ботанічний сад неймовірно класний, гарний. Просто, ну, був набагато нижче рівня вже. Власне, отакі кактуси, які цвітуть прямо зараз, не в багатьох були, а це прямо спеціальний окремий такий стіл був. Колекціонер якийсь тільки, у нього майже тільки це було квітуче, ще трошечки аденіумів було і все. Чому я собі не хочу кактус? Тому що він мене трошки лякає голками. По-друге, я не впевнений, що у мене вони цвістимуть. Сукуленти в мене цвіли, алої в мене цвіли, а от кактуси я не впевнений. Тому, можливо, їх підсвічують, знаєте, як буває фітолампами якимись, підсвічують, і у цих колекціонерів вони справді в якихось спеціальних умовах. Чи зможу я їм це забезпечити, я не впевнений. От, але подивитися дуже приємно. Всі квіти абсолютно різні. Я ніколи в житті не бачив вживу жодного кактусу, а тут, який цвіте, а тут просто побачив, ну, може, різновидів 30, ні, 50 десь отак. Були деякі такі, знаєте, як суха кора якась, суха шишка, а з неї виростає якийсь росточок, і там на горі цього росточка квіточка. Реліктові кактуси були. Абсолютно такі дорогущі. Найдорожчий кактус, який я бачив, він був десь до 7 тисяч гривень коштував. Ну, це, вибачте мені, за одну рослинку. От. Хоча я знаю, що кактуси, ну, багатьом подобаються насправді. І я бачив, що багато хто купував ці. Йшли прямо, вони реально були дуже дешеві, тому що ярмарок, і йшли люди прямо з коробками такими, наповненими цими квітами, різними кактусами, сукулентами. Про весь ярмарок я зробив окреме відео, а це окремо спеціально для тих, що цвітуть прямо зараз. Насолоджуйтеся, маю надію, що ви насолодилися. Можливо, ви навіть і захочете собі кактус. Якщо є у вас, поділіться в коментарях, чи цвіте він.